Сьогодні до нас завітала керівник танцювальної школи «Гравіті» Ліля Ніколаєва. Добрий ранок. Привіт, привіт. Сідай, будь ласка, з якої сторони хочеш сісти? Та будь-де, давайте між вами посерединці сядемо. Давай, сідай. Ліля, я зрозуміла, чого, там ближче до подушки. Ти розбиваєш нам студію. Я так, розбиваю Наташа, студію. Наташа вже там щось... Це нормально. Там подушку Це викинула. Нормально. Ліль, одразу запитання, як ти прокидатися з самого ранку? Це не для танцора і не для хореографа, уж точно. Дуже важко, я вам співчуваю. Але нічого, воно того варте. А скільки танцюристи прокидаються взагалі? Справа в тому, що ми допізна танцюємо, втомлюємося, довго спимо. Угу, понятненько. Так. То влаштовуєте гоцьки аж до самого цього? Да, ну, хочу дуже Лілю, знаєте, зараз вже так погіршити її настрій на сьогоднішній день, як мінімум. Тому що в нас скоро грядуть зміни в ранковому форматі. І разом з хмельничанами на вихідних Ліля буде прокидатися разом з нами. І буде вести ранкову рубрику, буде чи ранкова гімнастика, чи там що. Я не знаю, Ліля нам розкаже трошечки більше про той відрізок ефіру, який ми її виділяємо. Розказуй, що маєш робити, як маєш допомагати прокинутися нашим хмельничанам. Да, будемо намагатися розбудити в першу чергу діток, які зранку збираються до школи. Це буде рубрика «П'ятихвилинна розминка», можна так сказати, загальні такі базові елементи, які допоможуть ближче познайомитися з сучасною хореографією, з нашою школою, з моїми учнями, навчити будь-кого бажаючого самому елементарному. Ну і звісно, прокинутись в першу чергу. Так, я думаю, що це буде гімнастика для очей. Як розплющити праве око, там, ліве око, як тримати їх так, щоб вони були розплющеними. Правильно? Можна попрактикувати і таке. Треба задуматися. Так, друзі, в нас я думаю, що всі про це дізнаються. Тільки ми будемо вже готові вийти в прямі ефіри в суботу-неділю. Ми обов'язково будемо про це говорити. Я думаю, не тільки ми, а й весь канал, а тим більше все місто. Тому що розважального шоу вихідного дня в нас такого ще не було взагалі в Хмельницькій області. І я думаю, що буде щось цікаве, буде класне, змінюється формат ранку взагалі. Дякуємо Лілі, що вона до нього долучилася. Я би зараз хотів більше поговорити про школу взагалі танцювальну «Гравіті». Тому що школа дуже багата на різноманітні види танцю, на людей, які там займаються, там от мала до велика. Давай я не буду про це говорити, просто я Лілі вже знаю декілька років, але про те, що вона займається ще маленькими дітками, я про це знав буквально декілька місяців назад. Нещодавно я і сама про те знала, що я займаюся маленькими дітками. Ну, так, дійсно, діток в мене досить небагато, але ті досягнення і ті надбання, які в нас вже є, це за певний період часу це дуже багато. Бо моїй школі в вересні лише 3 роки, і за цей відрізок часу мої дітки вже займали багато призових місць, ми їздимо по Україні, беремо участь в різних змаганнях, фестивалях, танцювальних шоу. В першу чергу всі мене знають, відомо як викладач танцювального стилю стріпденс. Угу. Ось, і якби всі звикли до того, що ми танцюємо такий більш екстравагантний стиль. А зараз я більше зробила на напрямок, скажімо так, на діток. Оскільки це наше майбутнє, це моя професія, і я отримую від цього масу задоволення. І хочу сказати, що діти – це наше майбутнє, і нам треба якось розвиватися, щось нове. Дивись, ви робили декілька днів назад, коли робили звітній 27 концерт? 27 травня в нас був звітній концерт, перший наш такий масштабний. Угу. З глядачами. Де він відбувався? В СВ, в нашому… В Великому залі? Так, да, в Великому залі. Розкажи, хто звітував? Хто звітував перед ким і що відбувалося? Звітували абсолютно всі танцювальні групи, які є в мене в школі. В першу чергу у нас були дебютанти, які вперше вийшли на сцену. Це самі наші крохи 3-річні. Угу. Ну, ви раз самі розумієте, як це відбувається. Збоку, з авансцени кричить тренер, давай, давай, біжи, біжи, стривай, стривай. Угу. Ну, це так досить весело. Але знову ж таки, наші дітки – це такий, знаєте, поштовх, бо дорослі вони приходять займатися для себе, а коли ти бачиш віддачу маленьких дітей, це абсолютно інше, бо їхні посмішки, їхні щирості, їхні такі старання, воно піднімає справді. Угу. А в яких стилях дітки танцюють? Сучасна хореографія. Ага. Я закінчила кафедру сучасної хореографії і викладаю сучасні напрямки. Джаз-модерн, контемпорарі-модерн,
основи класичної хореографії, звісно, діти базу беруть. І, в принципі, все. А де ти навчалася? Просто мені ти такі слова називаєш, я думав, що ви їх самі придумуєте. Я думав, що всі ці назви, це все, а я зараз танцюю там контемперарі, буріто і, не знаю, макарун. Що це таке? І вчорашній коктейль. Так, вчорашній коктейль, зараз є ще, от, да. І, да, там, що? Да, о, ні, не то. От щось такі, знаєш, такі назви придумуєте з голови. Ні, не з голови придумуємо, насправді. Закінчила я Рівненський державний гуманітарний університет з кафедри хореографії, факультет сучасна хореографія. От. І в нас були в основному це джаз-модерн, афро-джаз і модерн. Контемперарі – це вже такий більш сучасний виток, скажімо так, з цих всіх основних базових напрямків, який можеш і ти займатися, і ти займатися, і будь-хто може займатися. Тобто ти собі такий чоловік, живеш собі, чимось цікавим займаєшся, вгледів картину, не знаю, побачив крутий фільм, тебе це вставило, і ти собі вирішив, о, зараз я, ну, якби, контемперарі – це більш перформанс, тобто ти можеш не тільки танцювати. Це кожен контемп, це воно? Да. А тут ти таке гарне слово вживаєш, думаю, це все японія, це психодел, що робиться на сцені. Це от 5 хвилин істерики. Да. А це, знаєш, знаєте, деколи в нічних клубах чоловіки, як це танцюють, так смішно, це можна назвати контемпом? Я це вже не перебуваю. Чого? В світері? Не можна? Що, це може бути контемп в світері, оце як він починає пускати цього все? Ну, всякий контемп буває. Внутрішній мір, так. Да. Ну так, він коли після вжив там декілька літрів, в нього там такий внутрішній світ, що капець. Він не вживає, ніхто нічого не вживає, Наташа. Не вж... Я про це з тобою споримо весь вечір. Ну, я більш не буду. Да. Так, а не буває таке, що приходять бабуся, дідусі, для них це слова, це взагалі, як напевно, ножем по вух і кажуть, що то воно таке танцює, моя внучка, ти можеш мені розказати? В цьому випадку трохи да, так складно, бо буває навіть більше, хочу сказати. Дитина займається півроку, рік, і тут тебе питає там, мама, папа, що ми танцюємо? Як воно називається? Я думала, вона на українські народні за ходить. За що я гроші плачу? Заплатив дитині, воно ходить, це постійно тріпається. Щось типу того, бо насправді напрямки сучасні ці, вони нещодавно якби, існують, розвиваються в нас в Україні, бо їм ну, там, 20-30 років. І якби, ну, всі звикли до чого. Бальна хореографія, що ти танцюєш? Зразу бальна хореографія. Раз, два, три, або, раз, два, три, або народний танець. Да? А сучасна хореографія – це вже треба углублятися, модернізація якась, ну, щось таке. Я хочу запитатися, а на рахунок от, сучасної хореографії і місто Рівне? Хіба місто Рівне – це колиска сучасної хореографії, там найкращі викладачі? Ну, якщо брати викладачів, то вони молоді. Тобто, коли викладач молодий, він зацікавлений в тому, що він робить, як він викладає. Чапкіс? А Чапкіс? Ну, Чапкіс – це душею молодий. Чого це? Це вже, да. От. А викладачі вони, ну, чим молодший викладач, тим він більше задіяний в якихось майстер-класах, вони їздять, чимось цікавляться. Тобто в нашому розумінні ти вивчив бальну хореографію, тобі дали базу, і ти не маєш права відхилятися від бази ні вправо, ні вліво. Тоді, як в сучасній хореографії, тобі дали базу, а ти як творець, балетмейстер, хореограф, ти можеш вже на основі того всього вивченого творити щось нове. Тобто ми дуже навіть в спромозі зробити свій напрямок, свій виток, там щось геніальне. А до речі, хотіла би зробити якийсь, ну, створити свій напрямок, як би він називався, щоб це взагалі було? Це дуже, так, знаєте, по-ніколаївський, щоб говорили. Ніколаївський стиль. Точно. Ніколаївський стиль, це я так називаю по книжці, бо я такий в танцях задрот. І я от дуже так, як книжка пише, отак я до всіх чіпляюся, і щоб всі отак робили. Ага. От. А свій стиль, ну, це дуже складно, це треба експериментувати в першу чергу, це треба мати певну якусь аудиторію людей, на яких експериментувати. Тобто, зазвичай ці експерименти робилися в дослідженні, ловилися якісь люди на вулиці, щось вони там таке робили дивне, да? І потрошки-потрошки з часом танці об'єдналися соціумом і утворився стиль. А ви думаєте, ніколаївський стиль? Бачите, яка в нас людина, яка розбирається в хореографії. Зараз, знаєш, до чого захочу підвести? До того всього, чим ти займаєшся, за що ти отримала свої найголовніші перемоги. Ага. Я просто, я можу зараз в роках збитися. Ти кажеш, мені допоможе. Да. По стріп-денсу ти переможеться України. Так. 12-й рік? 13-й. 13-й. 14-й. 15-й.
4 роки підряд людина перемагала на всеукраїнському рівні. Це для всіх тих, хто каже, що от це що таке вийти, ото тако на каблуках, оце походити, це біля шеста покрутитися. Прикиньте. Треба ще спочатку на тих каблуках стояти. Ні, скільки там сантиметрів, до речі? В стріпах 18-19 в середньому. Ну, так, буває і 20-22, але так. До речі, про такий вид танцю, як стріпденс. Зрозуміло, що в вашій школі це, мабуть, так, одне з найосновніших видів діяльності. Куди до вас приходять старші? Старші, так. Хотів би зараз розказати, на рахунок цього виду танцю. Я розумію, що зараз набирає популярності нереальні, тому що по місту тих шкіл вже з'явилося німерено просто. Мені здається, в кого десь мав бути вдома ремонт, і був карніз круглий, і вони не знали, де його діти, в пол зафіксували, і в стелю, і погнали. Ти не путай пол-денс з пілоном і стріп-денс, то абсолютно різні стилі, абсолютно різні напрямки, бо пол-денс вже в світі визнаний як стиль, який введений в... Не в олімпійську програму, не кажи мені. Да. Боже. Да, да, да. Боже. Да, тому, да, стріп-денс ще поки що до того не дожив. Але я естет, і я хочу сказати, що то бачення людей і батьки, знову ж таки, да, на звітньому концерті чують стріп-денс, о господи. У нас навіть був такий випадок один на змаганнях, коли президент федерації не хотіла випускати моїх дівчат на сцену, бо вона думає, боже, боже, що це зараз має бути? В чому це не зараз вийдуть діти, що це не зараз будуть робити? А вони вийшли, станцювали, і всі такі, о, та це танець, та це складно, та вони класно в діті, це труд. І я намагаюся просто зараз змінити бачення наших сучасних людей в тому, що ви відрізняйте трошечки, будь ласка, то, що було колись, і то, що є зараз. Ну, до речі, да, про розвиток самого стилю. Ти можеш, скажи мені так, по тенденції людей, які зараз у тебе ходять от на заняття, по стріп-денсу саме. Да. Бо в моєму баченні тьотка, яка хоче йти на стріп-денс, це їй десь років 40. Вона вже розведена або збирається розводитись, і вона різко рішила, що все, я тепер класна. Я тепер ходити на стріп-денс. Забув додати так кілограм, так під 70, під 80. Ну, можна без кілограмів, просто. Знаєте, все, скільки жінка не важила, все одно в тіло сіни вона влізе, правда? Ті, які танцюють дівчата. Все, я міняю своє життя, все, я собі рішила, от передка буду крута. От така от. От в мене такий от тип людини, яка все, я все. В мене таке не пройде, бо в першу чергу, ну, в мене двері відкриті абсолютно для будь-яких вікових категорій, тобто 18+, і там 45, 25, 150, як хочете. Але справа насправді не в тому, а в тому, що, знову ж таки, мої тренування побудовані настільки на фізичному навантаженні, що людина, яка ніколи раніше цим не займалася, вона має розуміти, що вона йде. І це не тренажерка, де ти можеш прийти і просто підняти гантельку, а не хочеш, не піднімеш гантельку. Тут так не вийде. Я требую, в мене групи поділені на початківців. Це в основному люди, які ніколи не займалися танцями, і я їх так в основному, в загальному, просто втягую в лайтові якісь рухи, в щось таке. Тоді, як моя концертна група, яка займається вже 5-6 років, да, вони налаштовані тільки на фізуху. Тобто вони всі в мене стройні, 90-60-90, займаються, не пропускають ні в якому разі, я терпіти не можу, коли заняття пропускають. Ми стабільно готуємося до якихось чемпіонатів, змагань, тобто, знову ж таки, дівчата розвиваються. Колись вони теж були початківцями, да? Но за рахунок того, що вони вкладаються максимально, викладають всього себе на тренуваннях, знову ж таки, маленький такий елемент. В мене є мої учениці, які раніше прийшли на танці, як всі звичайні люди. Ну, я прийшла для себе просто позайматися. І так сталося, що 5-6 затянуло. Років прийшло, затягнуло, і вони вже самі викладають, самі відкрили свої школи, поїхали в інше місто. Тобто ми вже так внідряємося в інші города. Щупальця собі пускають. Так, і це круто. Хотів запитатися, було таке, що приходять мужчини? Каже, навчити на стріп-денс. Два рази було в мене таке за все життя, за 8 років. Подивитись приходили, чи все-таки дійсно? Ні, телефонували і приходили. Але я вам хочу сказати, що, ну, я рахую, що чоловікові не притаманий цей стиль і для чого йому взагалі це потрібно. Є такі випадки, особливо це дуже популярно в Москві, коли хлопці танцюють на високих підборах, стріп.
Це як елемент шоу, так? Це елемент шоу, так. Да. А так, щоб вкладати в нього душу і ростити з нього стріпденсера, я не готова. І казати, що «Да! Це мой парень!» да. Не хочеш такого. Ну і чоловік так скаже, чуєш? Да. А не пішов би. До речі, жінка, яка танцює пулденс або стріпденс, вже чоловіка радість вдома, правда? Не знаю. Сережа, жінка не танцює. Я просто думаю, пулденс вдома, на чому вона має танцювати? А якщо не пулденс, то стріпденс? Встановив того самого карнізу, але він не втримує, напевно. Ну дивися. Треба щось таке повісніше. Займаючись великою кількістю часу, да, наприклад, в мене 6 годин тренувань в день, я приходжу додому, які вже танці чоловікові справді. Тобто йому, так як і всім моїм глядачам, доводиться бачити мої виступи на концерті, на відео, в Ютубі і так далі. Ні очі, або... Я думаю, навпаки, скажеш, чоловік сидить, о боже, опять ці стріпденці. Або так, Ну, мій чоловік так і каже, так. Іди на кухню, роби чай. От так, так. Або хочеш побачити дружину, приходь там в тренажерку, так? Або в танцювальну школу, так. Якось так. Ліля, маєш можливість звернутися до хмельничан. Маєш їм передати привіт, кому хочеш, можливо, у тебе якісь є побажання. Всім привіт, всім бодрого ранку. Займайтеся танцями, займайтеся хореографією, займайтеся будь-чим, аби це приносило вам задоволення. Приходьте до нас в танцювальну школу. Приходьте до нас в танцювальну школу. Ми запрошуємо дорослих діток. У нас контемпорарії, хіп-хоп, брейк-данс, стріп-данс, тверк. Бебі-денс. Тобто, якщо вам від 3 до років, то ми вас чекаємо з великим задоволенням, поділимося з вами досвідом танцювальним, навчимо вас танцювати. До речі, про тверк. Боже, ти мене зацепила, я тебе ж думав тебе відправляти. Тверк. Що за танці такі? Ну, такі танці, я вам хочу сказати, що вони досить складні, як і будь-який стиль. Угу. Якщо вникати, якщо пробувати, кардіонавантаження просто скажене, бо постійно задіяна спина, постійно задіяні м'язи пресу. Якщо це на постійній основі цілу годину робити, годину тверкати. Ну, а звісно, так як всі заняття відбуваються годину. А потім приходиш додому і просто сидиш. Не сидиш взагалі, не сидиш, бо тебе вже там болить все, ти вже лежиш. Ноги болять, все. Йо-моє. Ну, про тверк ми потім виділимо окрему передачу. Завітаєш. Так, селфі на пам'ять. Робимо селфі. Так. Дівчонки. Ми є.